Сьогодні 36 школярів 9-10-11 класів замінюють 36 державних службовців виконкому міської ради Славути. Мера замінює Дмитро Палій, учень 10 класу загальноосвітньої школи номер 1. Сьогодні він разом із мером міста Василем Сидором відвідав уже кілька об'єктів, серед них дитячий садок, спортивна школа. Буквально в ці хвилини він буде розпочинати прийом громадян разом із Василем Сидором у центрі надання адміністративних послуг. І потім усі свої пропозиції він викладе на дорадчій раді о 16-й годині. Василь Сидор повідомив, цього року виділяють 300 тисяч на молодіжний громадський бюджет. Це різні пропозиції від молодих людей, членів дорадчої молодіжної ради, які пропонують удосконалити своє місто, зробити його комфортнішим, зручнішим, зеленішим та молодіжнішим.